Перший виклик, який наглядно буду грати. Нову ще не ловив. Це буде перша спроба. Відразу, гадаю, буде 5-та застосована наживка. Супер заряд. Вудку спалюю для цього. Гадаю, цього монстра не зможу взагалі переграти. 54. Доволі непогані показники. Сонар трохи збреше. 14 зірок, нова, дуже швидко зайшла. Дуже швидко зайшла. Якась дрібниця. Вудку маю на увазі, не знаєш, яку обирати краще. До сих пір падають нагороди на нашу останню нову локацію. Це досить добре. Впало аж 2 загадкові з пакета. Ліцензія якась падає. І падає дуже потрібний пакет, який стоїть в завданнях, з якого також дуже добре падають загадкові приманки на інші локації. Це в мене повинен бути сонар 100%. Так, сонар повинен показувати 100%. Чомусь показує, а так, гадав я. І мене монстр, недовго чекаючи, відразу перебиває. Монстр. Тягнути, не тягнути. Потрібно кількість обрати, тому витягну. Вудка також обмежена по часу, тому потрібно ловити, поки що є суперзаряд на вудці. Ще раз попадає той ж самий рідкісний. Закриваються відразу позиції. Суперзаряд. Не знаю, витягати все або вже тягнути, пробувати рекорди.
а потім вже підтягувати. Дивлюся, в нас прибрали 6-годинні події. Немає 6-годинних. А я до них вже так звик. Цікаво, на інші загадкові чомусь 100% не спрацьовує. Якісь такі пограничні рекорди показує. Змінили нам, дивлюся, меню. Тяжко сказати. Елітна навіть була тільки що. Не спрацював суперзаряд. Ще одна елітна. Незвичайно. З одного боку помилково витягувати такі малі рекорди, а з іншого боку потрібно ж брати, кількість закривати. Навіть не знаю, як правильно поступати. Так, цього монстра й не... Вибачаюсь, трохи захворів, так і не обігнав цього монстра. Цей монстр довго не буде давати. В подію потрібно 3 виклика закрити. Три виклика. Цікаво, так 100% вимикається на тій приманці. Як налаштування гри виставлені. Не хочу.
основа елітна не спрацьовує. Ці елітні так рідко випадають і не спрацьовують ще на них. «70 штук накрутив в колесі. У мене ще так багато загадкових ніколи не було. Знову скільки елітних пролітає, всі мимо. «51К плюс» залітають без суперзаряду. Хоча б трішки перебити рекорд. Хоча б трішки рекорд перебився. Так, це вже додаткове завдання, додаткова подія. Нагорода. Зараз 500 джема дадуть мені. З 10к жема витрачених зараз мені повернуть 500 джема. Як погано не знати мову. Дали трохи більше. Залишилося відбити 9к жема. Всього нічого. 9к. Дивно так, з звичайних цих підсумків інколи випадає так само, як і з тих епічних підсумок. Однакові нагороди випадають. Дивлюся, нам змінили тут нагороди. В нас завжди тут стояла 5-зіркова, а з минулої події додали 6-зіркову. Ще щось закрилося. Закрився рекорд. Дуже добре. Закрився рекорд. І в цій події 57 плюс узяти це, я не знаю. Це дуже космічно. Суперзаряд дивно, дуже рідко спрацьовує. Він частіше повинен спрацьовувати. Кучно ми тут йдемо також. Якось дивлюся по загадковим приманкам, ми завжди кланові
більш-менш беремо. Саме на загадкові. Диви, як не хочу. Ніколи в мене скільки не було п'ятих наживок. Ніколи. Для мене це якась захмарна кількість загадкових. П'ята наживка. Дуже погано спрацьовує. І вудка так більш-менш нормально. Вище середнього рівня. Можливо, коли 5х застосовуєш, кількість посилювачів маю на увазі, можливо, при тих умовах частіше спрацьовує суперзаряд. Тому так здається, коли 1х застосований, то мало дуже суперзаряд. Хоча б на незвичайні нехай спрацьовував. За елітну вже мовчу, але ж не мимо. Хоча б на навіть не знаю. Більш-менш. Більше накручувати може не дати більше. Це так, жем на вітер. П'ять кажема залишилось. Мабуть, потрібно хоча б щось витягати. Знову той пакет. Гадаю, ця локація відкрилася. Також видно, відкриває гра всім локацію цю. Хочуть гравці, не хочуть гравці. Примусово гра всім відкриває локацію. І цікаво так, минулий рекорд в мене на 4-ту зайшов. Перебився. 5-та навіть не хоче перебивати рекорд 4-ї.
дорогоцінні наживки улітають. Суперзаряд показує такі результати, як і без суперзаряду. Ну як це таке може бути? Хоча б плюс 1-2К давайте. А так, без суперзаряду 51К плюс. Так само з суперзарядом. Той же самий 51К плюс. І наступна елітна. Мимо. Всі у захваті від відкриття цієї локації. Ну, хоча б незвичайно. І ті ж самі рекорди. Не знаю, як там ловити ті 57К плюс, якщо навіть з місця зрушити при такому неможливо. 50К плюс незвичайно, без суперзаряду. Ну як так проходить мимо елітних? 13 зірок. Навіть не 14. Ну що це сьогодні такий рейтинг? Короткий. Бо ще мало часу ігрового пройшло. Я завжди там в тому рейтингу ледь в 1000 попадаю. Це, мабуть, багато хто, можливо, взагалі не грає зараз в події. А багато хто перейшов в економний режим перед новою локацією. Скоріше за все. Як так? Суперзаряд 51К. Як так? Знову той бешкетник. Не дасть мені закрити виклики.
13 зірок. Вудка, ліцензія, дерево. Повинні бути 14 зірок заходити без всяких проблем. А воно ледь 13 залітають. Не кажучи вже за 51к постійно випадає. Знову цей пакет, коли не потрібно. Ніяк не виправлять чат в грі. Постійно показує, хтось пише повідомлення. К. Це ж смішно. 5-та наживка. 51к. Супер заряд. Точніше, це трагічно. 53 це 14? Ні, ще до сих пір 13. Як так 54 плюс дало один раз, два рази і більше навіть не маяч. Скільки я там вже наловив? 8 штук. 8 штук. Не знаю, які там показники 57к. Якщо 14к зараз не дуже заходять. Не знаю, які показники 15 зірок. Елітно. Цікаво. Досить цікаво. Досить добре. Але це ще не той рекорд. 15 зірок. 56к. 560 15 зірок. Елітна. Ще одна 1000 жема відбита. Хоча б на мові прочитати, де вудки падають. 500, ну як і казав, 500 це святе. Ще раз 500, ну як це так може бути? Знущаються, так знущаються. Балтика. Ні, Балтика ні. Фернандо, мабуть. У мене там погані справи. Яке гарне тло. А в нас воно колись було. Це тло. Дуже гарне тло. Я їх не забирав, мабуть. Це тло. Які цікаві. Не забрані. Або то не тло було. То ж тло, здається, було. А де воно ділося?
Не зрозуміло. Або потрібно, мабуть, перегрузити гру, щоб воно з'явилося. Бо тут його не бачу поки що. Новинки не було. Ну давай, монстри, переганяй. Монстрище. Цікаве. Переганяй давай. Бо мене інші тут перегонять. Що я хотів? Так, майже взяв, але не останній, не останній. Дуже хочеться, звісно. Дуже хочеться, але дивлюся, Руслан, ти також. І утка в тебе. Супер, покраще, ніж у мене, покраще. Так, добре, поки що припину, бо досить довге відео.